Вітаю вас, шановні наші телеглядачі, вітаю, як завжди, щиро і сердечно, і запрошую вас разом зі мною перегорнути сторінки українського історичного календаря червня. Бо ж все-таки мусимо ми знати, що воно траплялося в нашій славній Україні, о, як давно, та й зовсім недавно. Починаємо ми із червня 2-го. В 1807 році, якраз цього дня, народився Іван Максимович Сошенко. От і я впевнена, що зараз перед вами стала така картина «Літній сад у Петербурзі», і Іван Сошенко зустрічає там Тараса Шевченка. Правда, Іван Сошенко був одним із найвірніших друзів Тараса. Потім було уточнено, що зустрівся він не в літньому саду Петербурга, а що Тарас Шевченко сам прийшов до нього в ту хату, де жив тоді Іван Сошенко в Петербурзі. Але це деталь для науковців. Ми ж з вами сьогодні добрим, незлим, тихим словом згадуємо цього прекрасного чоловіка, який прожив таке складне життя. 70 років він прожив. В тому житті було ой, як багато різного всякого. Але це можна цілу програму робити. Колись ми вже говорили про Івана Сошенка, коли представляли оцю прекрасну книжку, яка видрукована у місті Хмельницькому на замовлення Хмельницької міської просвіти, це який я щасливий тою нелицемірною дружбою. Отже, хто з вас, шановні телеглядачі, хоче більше дізнатися про Івана Максимовича Сошенка, то прошу дуже, приходьте в читальню Народного дому просвіти у місті Хмельницькому і прочитаєте отут в цьому унікальному, факсимільному, репринтному виданні. Ви бачите рік? 1877 рік. Це перша біографія Івана Сошенка, написана і його, і Тарасовим другом Михайлом Чалим. Ну і тут ще є у нас одна така гарна книжка. Це відома вам картина. Тарас Шевченко, Іван Сошенко в майстерні Карла Брюлова. Гортаємо календар історичний далі і згадуємо, що 5 червня 1708 року гетьман України Іван Мазепа підписав договір із Карлом XII, шведським королем, про спільну боротьбу проти московської держави. 5 червня 1925 року народився дуже знаменитий чоловік, 90-ліття від дня народження якого Україна та й весь український світ і українська діаспора відзначає на державному рівні. Це Микола Васильович Плав'юк, видатний громадський і політичний діяч, голова проводу українських націоналістів, голова організації українських націоналістів. Людина, яка для України зробила дуже і дуже і дуже багато. Ми зробимо про нього окрему програму, але зараз я хочу вам сказати, що саме він, Микола Плав'юк, був останнім президентом Української Народної Республіки. Ну, документи дають в екзилі, що, ви розумієте, означає «за межами історичної України». Зараз я вас попрошу, подивіться уважно, невеликий сюжет – це документальні кадри, як Микола Плав'юк передає клейноди президента Української Народної Республіки тодішньому, ну, першому президенту Незалежної України Леоніду Кравчуку. Врочисто проголошуємо всьому народові в Україні і в Росії сущому про складення повноважень
Державного центру Української Народної Республіки в екзилі, який він виконував упродовж 72 років поза межами України. Пане президенте, складаю на ваші руки цей історичний документ і бажаю всьому народові України, щоб він, як суверен своєї держави, як джерело її влади, стояв на сторожі її незалежності, і щоб вже ніколи не було потреби, щоб президент чи уряд України були змушені діяти у вигнанні. Щасти вам, Боже! Слава Україні! Десятого червня 1944 року в концентраційному таборі Заксенгаузен був жорстоко закатований наш знаменитий український поет Олег Ольжич Кандиба, син Олександра Олеся. Хмельниччина пошановує Ольжича, бо одна із шкіл нашого обласного центру носить його славне ім'я. Ви пам'ятаєте такі знамениті слова: «Держава не твориться в будучині, державу будуємо нині». Оце як гасло для всіх поколінь українців, та й для нас теперішніх. Але я хочу зараз прочитати вам невеличку поезію Олега Ольжича, яку не вивчають у школах, її, на превеликий жаль, немає в програмах. Але в нашій програмі вона прозвучить. Отже, Олег Ольжич. Господь багатий нас благословив дарами, що нікому не відняти. Любов і творчість, туга і порив, відвага і вогонь самопосвяти. Солодкі грон і променистих вин доволі на столах його веселих. Іди ж сміливо і бери один твоєму серцю найхмеліший келих. Олег Ольжич загинув в 1944 році, 10 червня. 11 червня аж 978 року почав правити у Київській Русі в майбутньому великий рівноапостольний князь Володимир, хреститель Русі. На державному рівні відзначається дата його упокоєння. Це 1000 років з дня його смерті. Ми теж зробимо окрему програму, але зараз я не можу обійти увагою той факт, що зовсім недавно, 14-15 травня, у Києві відбулась міжнародна конференція «Святий рівноапостольний Володимир – творець української держави». Збірник матеріалів міжнародної наукової конференції, присвяченої тисячоліттю упокоєння святого рівноапостольного великого князя Київського Володимира, хрестителя Руси України. Проводив цю конференцію патріарх Філарет, Українська православна церква Київського патріархату, надзвичайної історичної ваги доповіді, в тому числі нашого з вами знаменитого земляка, митрополита Львівського і Сокальського Димитрія. Хочете ознайомитись? Прошу дуже, все для вас. 13 червня 1988 року у Львові створено Товариство української мови імені Тараса Шевченка. А ви пам'ятаєте, а хто не пам'ятає, то я дозволю собі нагадати, бо програма наша просвітницька, що у 1868 році було створено Товариство Просвіта. Отже, поновлена діяльність цієї найповажнішої, найдосвідченішої громадської організації України. Книжок є
багато вже написано про, про світу. Ось тут я вам хочу показати і статут товариства. Це вже всеукраїнського товариства просвіта імені Тараса Шевченка. Ну, а в місті Хмельницькому так і залишилося товариство української мови. Ви всі знаєте, що воно працює і успішно в Народному домі просвіти. Українська мова – це те, що визначає, показує, утверджує в світі нас з вами. Тому що це найперша ознака держави – державна мова. Любімо ж свою українську мову. Не сміймо її цуратися і від неї відмовлятися. І які б часи не були, і які б закони не видавалися, і хто б до влади не приходив, це все, як сказав Соломон, марнота із марнот, суєта-суєт і всяческа суєта. А українська мова – це категорія вічна. 15 червня цьогоріч виповнюється дуже сумна дата. 240 років з того часу, як у 1775 році московська імператриця Катерина ІІ дала наказ зруйнувати Запорозьку Січ, що успішно було зроблено генералом Текелієм. 19 червня 1939 року на знаменитій горі Тарасовій, святому місті для кожного українця, де б той українець не жив, відкритий пам'ятник Тарасу Шевченку. Хто ще не був, обов'язково, будь ласка, побувайте. 22 червня 1941 року фашистська Німеччина напала на Радянський Союз. 26 червня 1992 року відбувся Об'єднавчий собор помісний, на якому створено Українську православну церкву Київського патріархату, предстоятелем якої зараз є його святість патріарх Філарет, патріотичну, національну, духовну позицію якого ви всі, шановні глядачі, добре знаєте. 28 червня 1996 року Верховна Рада України таки прийняла наш основний закон – Конституцію Української держави. Відтоді це у нас державне свято. Вітаю теж. І тепер зовсім трошки, але про церковний календар червня 2015 року. Отже, 1 червня ми з вами відсвяткували Святого Духа, який зійшов на апостолів. 7 червня християнський світ православний відзначає всіх святих. Ми всі з вами іменинники. 28 червня всіх святих землі української. В місті Хмельницькому є храм всіх святих землі української, це що на Тернопільській, там велике храмове свято. Ну і не можу не сказати вам, чи не нагадати, що з 8 червня починається піст Петрівський, який закінчиться аж 12 липня, коли ми будемо відзначати свято верховних апостолів Петра і Павла. Ось на цьому ми з вами і завершуємо гортати сторінки червня. Бажаю вам в червні, як і завжди, доброго здоров'я, всього найкращого, свою Україну любіть. І дивіться нашу програму. До наступних зустрічей в ефірі. До побачення.